Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має дуже оригінальну назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І зараз ми з вами поговоримо про дійсно гіпершоу «Маска» на телеканалі «Україна». Я вам розкажу, що нас очікує в наступному випуску. Вперше усі маски будуть разом, і це чудова новина. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Мені особисто після троянди подобається також дівчача маска «Сонце», бо я дівчина. А вам яка? І в першу чергу розглянемо костюми, але не масок, а нашого відомого журі, або ж детективів, а також Вови Остапчука. Почнемо з Вови. Ну, у нього просто неймовірний образ. У нього образ з фільму «Здравствуйте, я ваша тьотя». З нього зробили таку прекрасну жіночку, таку як місіс Даутфайр. Це було класно. З Насті зробили таку замечательну тубілечку. Ну як, тубільця дівчинку, якусь із стародавнього племені. У неї буде кучеряве волосся, а також такий зебро-леопардовий одяг, а наверх зелений колір з поясочком. Ну точно Африка. А також вона виступатиме у одному з номерів, одної із масок, а саме у номері Сома. Якщо в минулому випуску Настя була в латексі, то цього випуску Оля Полякова в шкірі. В неї ось такий еротичний костюм. Капелюшок і сукня. Дідзю, як завжди, кольоровий. Данилко одноколірний, чорний. І віник буде також в шкірі. Жабі, наприклад, підспівуватимуть жабенята маленькі, як з Маппет-шоу. А у стрекози, а вірніше бабки, будуть літати ангели згори, а також їй зроблять довге блакитне волосся, як у Мальвіни. Вона виходитиме з морської піни, як з картини. Венера. Огляд одягу завершено. А тепер про сам випуск. Наступної суботи у нас буде вечір здивувань. Настя збере у жменю золоте конфеті і буде розкидати на суддів. Будуть показуватися фокуси і знову інсценують нещасний випадок. Будуть кидатися манекеном, ніби живою людиною, щоб залякати, щоб зробити шоу. І, звичайно, само собою, всі будуть шалено здивовані. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!